Борисов, гравець баскетбольного клубу «Шахерська Мавпа». Дім, твій коментар сьогоднішнього матчу. Хочу вибачитися перед болівальниками за таку гру. Мабуть, забракло чоловічих якостей. Я, наприклад, не розумію, як молодий, здоровий гравець може програвати таким, як Льоша. Вони гарні хлопці, Льоша, Дідіран, Онуфрієв та, мабуть, фізикою можна переломити, та характером своїм нам цього не вистачило, та, мабуть, десь дисципліни не вистачило. Хочу вибачитися перед болівальниками, дуже важка ситуація, але зараз не треба попелом посипати голову, треба зібратися, знайти свій характер, свою гру та входити в плей-офф, бажано не з останнього місця. Треба знайти себе, тому що останні ось ці три гри, ми дуже відчуваємося, що ми не можемо знайти, намацати це. Ну, десь це не наша гра, ми завжди билися, а тут якось провалюємося та граємо просто безхарактерно. Хочу вибачитися за це. Треба забувати та працювати над собою. Дякую.